Сполучені Штати завдали авіаударів по проурядових силах на півдні Сирії. Про це повідомляє Reuters з посиланням на американських чиновників. За їхніми словами, ударили по колонії сирійських та іранських бойовиків, які прямували до бази Аль-Танф поблизу йорданського кордону, де дислокуються американські спецпризначенці. Попри попереджувальний вогонь, прибічники Асада не зупинилися і не змінили курс, порушивши цим межі зони безпеки, про які домовлялися в травні.